Всім привіт! Презентую вам Лоце штани дитячі бренду Лупілу. Ось так вони виглядають. Ми вам розпакували, щоб наглядно вам показати. Є ось такі з надписами. Вони на резинці, дуже зручні. Матеріал 100% котон з такими манжетами. Такі ще є. Теж є в упаковках. Ось тут по дві штуки. Тут теж по дві. Всього в лоті буде 20 одиниць. Вартість лоту 670 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 33 гривні. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів, а їхні контакти ви зможете знайти під ось цим відео. Всім дякую!